Оце у нас горщик типійської культури, а символи, хто побачить, що тут? Молодець, інь-янь. Я Лейко Валерій, керівник музею дитинства міста Харків. У часи війни працюю з дітьми у метро, в бомбосховищах і проводжу лекції для розвитку дитини і у тому числі от по історії України. Це такі, ну як, ну стіни, але з землі. З травки. І орки їхали на танках і не могли переїхати. Тобто, що було насипано 4 тисячі років тому, воно їх зупинило. Розумієте? Оце Україна. Дві дочери кожен день з удовольствием приходять, слухають Валерія. Вони відвлікаються как бы, від всього, да, происходящего. Вони більш спокійні как-то становятся. І коли люди розуміють, що, наприклад, 20 тисяч років тому у нас були люди, які робили, наприклад, будинки з кісток мамонтів, що у нас, наприклад, 7 тисяч років тому жили трипільці, які будували міста з населенням там і 20 тисяч людей, 40 тисяч. Людина ще більше поважає, любить свою країну і захищає її. Довольний, тому що вони приносять якісь монетки, розказують, про які ми розказували. Магніти. Про магнітики, от вони розказували на заняттях. Про магнітне поле. Вони вчились каліграфії, красиво писати. Коли я уходжу від цих дітей, перше запитання, яке вони мені задають, це що ви нам завтра принесете, і а ви завтра будете? То я говорю, да, буду. А потім я виходжу наверх, і там мені дзвонять там люди там, з різних країн світу, говорять, Валерій, завтра буде наступ, там бомбіжка, вбігайте. А я говорю, розумієте, я дітям пообіцяв, що я до них прийду. Щоб закінчилась війна? Да. Да, Щоб закінчилась війна?